Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться далі у випуску. 14-ті роковини трагедії на Мандриківській. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих внаслідок вибуху побутового газу у багатоповерхівці. Канікули поза графіком. Через стрімкий ріст захворюваності на коронавірус МОЗ рекомендує школам піти на осінні канікули раніше. Сквер та спорткомплекс. Їх зведуть на житломасиві Клочко 6 поблизу 63-ї школи. Будівельні роботи планують розпочати у 2022 році. Підготовка до Олімпіади 2024. У Запоріжжі провели чемпіонат України із дзюдо серед дорослих. І про це та інше далі розкажуть мої колеги. 14 років від дня трагедії на Мандриківській 127. Пам'ять загиблих внаслідок вибуху газу вшанували у храмі, який звели на місці зруйнованого 3-го та 4-го під'їздів. До меморіалу з іменами 23 померлих поклали квіти родичі жертв трагедії, колишні мешканці дому, рятувальники, представники влади. Священники відслужили поминальну панахиду. 13 жовтня 2007 року у 3-му під'їзді 127-го будинку на Мандриківській вибухнув побутовий газ. Це був суботній ранок. Загинули 23 людини, здебільшого молодь. Найменшому серед них було 5 років. Загалом постраждалими визнали 400 людей, які втратили близьких, житло, майно, документи. Едуард Горбачов того дня одним із перших був на місці трагедії. Керував рятувальниками, які діставали людей з руїн. Фактично всіх, кого врятували, це люди, яких знімали. От, були такі дівчинка, яка залишилася буквально на клаптику, залишившися підлоги, от її знімали. І всіх, кого от врятовані, це люди, яких зняли саме з цих поверхів, їх було 22 чоловіка. Люди згадують, за кілька днів до трагедії телефонували в газову службу. Попереджали про підозрілий запах газу. Проте там не реагували. Тоді вийшла з ладу газова труба на першому поверсі будинку. Стався вибух. Третій під'їзд зруйнувало вщент, четвертий – частково. На лаві підсудних опинилися троє працівників Дніпрогазу. Екс-перший заступник керівника підприємства Максим Сорокін та головний інженер Сергій Бачурин отримали 3,5 роки в'язниці. Колишнього майстра служби підприємства Максима Мурзина позбавили волі майже на 4,5 роки. А от справу проти екс-керівника Дніпрогазу Ігоря Іванкова згодом закрили через завершення строку давності. То, що ми тут знаходимося кожен рік, то, що тут знаходиться кожен рік міська влада і співробітники МЧС, це нагадування того, що такі трагедії не повинні відбуватися, що потрібно предотвращати аварії, предотвращати трагедії. Частину будинку, який зруйнував вибух, знесли, а два під'їзди, що встояли, відреставрували. Там живуть люди. Постраждалі мешканці отримали грошові компенсації за втрачені квартири та майно. І через 14 років трагедії вони не хочуть згадувати події того дня. Кажуть, надто боляче досі. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні стрімко зріс показник нових ковід-хворих за минулу добу. Підхопили недугу понад 16 тисяч українців. В антилідерах, крім Дніпропетровщини, Харківська, Одеська, Запорізька області та столиця. Херсонщина – перший регіон, який уже в червоній зоні. Дніпропетровщина теж за крок до червоної зони. Минулої доби в регіоні захворіли на корону 1344 людини. Це в половину більше, аніж вчора. Ріст захворюваності прогнозують надалі, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики захворювань. У порівнянні з попередньою добою захворюваність зросла на 57%. І, на жаль, динамика до зростання захворюваності зберігається. Протягом останнього тижня захворюваність в області зросла на 26%, а у порівнянні з попереднім роком захворювання за минулий тиждень майже в 4 рази більше, ніж в минулому році.
Аби призупинити розповсюдження вірусу, Нацполіція разом з Держпродспоживслужбою посилюють контроль за дотриманням карантинних правил. Тепер поліція може перевіряти наявність сертифікату про щеплення. Для цього у планшетах правоохоронців встановлена спеціальна програма, а за недотримання маскового режиму штрафуватимуть. Перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів чи захисних масок, що закривають ніс та рот, в тому числі виготовлених самостійно, тягне за собою накладення штрафу від 10 до 15 неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Понад 500 000 щеплених, саме стільки мешканців Дніпропетровщини вже завершили курс вакцинації від COVID-19, тоді як однією дозою вакцинувалося більш ніж 1 200 000 людей. В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, щепитися можна в будь-якому пункті вакцинації. Вони працюють щоденно, без вихідних. На сьогодні у нас мешканців отримали щеплення, 716 тисяч мешканців отримали першу дозу і 560 тисяч наших мешканців вже завершили вакцинацію. Я хочу сказати, що у нас три види вакцин. Це у нас Коронавак, Комірнаті Pfizer, а також AstraZeneca. Всі вакцини доступні, вони є абсолютно на всіх 217 бригадах та пунктах наших, в 117 мобільних бригадах, а також в 30 центрах вакцинації. Новомосковськ та Підгородне оголосили про надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Відповідні рішення ухвалили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. Влада у громадах каже, проблема в складній епідситуації та відсутності газу для бюджетних установ за прийнятними цінами. У той же час у НАК «Нафтогаз України» запевняють, газу у сховищах достатньо. Проблема у повільному укладанні договорів на постачання блакитного палива. Не змінилася і його ціна. Її зафіксували на рік на рівні 16 гривень 80 копійок. Запровадити надзвичайну ситуацію, заборонити масові заходи з 14 по 17 жовтня та відправити школярів на дострокові канікули. Такі рішення ухвалили в Новомосковську на позачерговому засіданні комісії з ТЕБ-ТНС. Розпочати канікули на тиждень раніше рекомендував школам і МОЗ. Було прийнято рішення ввести додаткові канікули з 18 жовтня у закладах освіти. В Новомосковську всього 17 закладів освіти, де навчається 8206 діток. Директорка 15-ї гімназії говорить, температура у класах 14-18 градусів. І за останній тиждень захворіли на ГРВІ чимало учнів. Нині з майже 600 дітей на лікарняному 88. Проте дострокові канікули ніяк не позначаться на навчанні. Шкільну програму надолужать. Вони не займаються дистанційно, але вони навчаються відпочиваючи. Вони читають додаткову літературу, роблять різні дослідження, ми приймаємо участь в різних проєктах. Водночас на комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Підгородному говорили про брак газу для бюджетних установ і надто високу ціну на ринку, що не дозволить вчасно і в повному обсязі розпочати опалювальний сезон. Ціна, яку вони заклали на газ у бюджеті громади, зараз на ринку у п'ятеро вища. Тому ухвалили рішення про надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Ми стартували в цьому році з суми десь 8 гривень за куб газу. І, звичайно, це для нашого бюджету, для нашої громади десь 3,5 мільйони гривень. Якщо ми сьогодні бачимо ціну ринкову вже 40 гривень, множте, отримуйте суму. Я вважаю, що треба вже щось робити, тому прийнято таке рішення. В облдержадміністрації спростовують інформацію про брак блакитного палива у сховищах і високі ціни. Кажуть, соціальна сфера та мешканці будуть з теплом. Ситуація з газом і тарифами на Дніпропетровщині стабільна. Ціна для газ для потреб соціальної сфери на сьогоднішній день складає 16 гривень 80 копійок. Це повна ціна з урахуванням ПДВ та тарифом на транспортування. І ця ціна діє на один рік. Підтверджують дані і в НАК «Нафтогаз». Кажуть, готові підписувати договори з бюджетними установами. Однак процес затягують самі клієнти, яких у країні понад 7 тисяч. Ми запевняємо, що до 15 жовтня, тобто в лічені дні, ми маємо всі необхідні можливості для того, щоб навіть таку велику кількість договорів ми могли укласти. Тому зараз справа за тим, наскільки швидко бюджетні установи зможуть звернутися до «Нафтогазу» і підписати відповідні договори. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні розширили програму «Доступні ліки». Відтепер пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, діабетом другого типу, епілепсією або з розладами психіки можуть отримати ліки безкоштовно чи з незначною доплатою. Медикаменти як вітчизняного, так і іноземного виробництва. У НСЗУ нагадують, рецепти на всі ці доступні препарати можуть виписати тільки ендокринолог, психіатр або невролог. Рецепти тільки електронні. Про всі препарати та аптеки, де пацієнт може отримати ліки за програмою, можна дізнатися на гарячій лінії 1657. Якщо це пацієнт з мобільним телефоном, так, при випису створення електронного рецепту на мобільний телефон приходить повідомлення із 16-значним кодом, який має і цифри, і букви, а також код підтвердження, це 4 цифри. І далі пацієнт може звертатися у аптеку, яка уклала договір із Національною службою здоров'я України по програмі реімбурсація, і отримати свої препарати. Якщо пацієнта немає мобільного телефону, ну, до прикладу, це літні люди, буває таке, так? В такому випадку лікар, який створює електронне направлення, може роздрукувати в паперовому вигляді пам'ятку. Сквер на 4 гектара і спорткомплекс на 10 тисяч квадратних метрів. Їх збудують на житломасиві Клочко 6 поблизу 63-ї школи у Дніпрі. Нині це лише проєкт, а будівельні роботи планують розпочати у наступному, 2022 році. Більше дивіться у сюжеті. Це вулиця Янтарна на житломасиві Клочко. Тут поблизу 63-ї школи занедбаний стадіон. На його місці вирішили створити сучасний сквер з воркаут-зонами, вуличними тренажерами і не тільки. Це і міні-скейт-парк, це і современные детские площадки, в которые будет применена геопластика и современное оборудование. Это и зоны для велопоездок, и беговые дорожки. В общем, это комплекс решений. Трохи далі за стадіоном три покинуті дитсадки. На їхньому місці збудують багатофункціональний спортивний комплекс з льодовою ареною, з волейбольним, баскетбольним та тенісним майданчиками. Щоб знести та прибрати занедбані будівлі, виділили 18 мільйонів гривень з бюджету міста. Залучив 5 мільйонів гривень з державного бюджету на проєктування цих нових об'єктів, які будуть побудовані тут замість цих трьох заброшок. Міська влада зі свого боку вже впорядкувала земельну документацію, профінансувала демонтаж цих старих будівель, і наступного року має початися будівництво цих нових об'єктів. Перший блок – це буде льодова арена, льодовий комплекс. Там буде повноцінна хокейна коробка 30x60, 800 глядачів з усіма необхідними інфраструктурними приміщеннями. Адміністративно-побутовий комплекс двоповерховий буде посередині, і справа буде проблокований комплекс для багатофункціональний ігровий. Там буде десь 500 глядачів. Деякі місцеві мешканці хочуть, аби тут ще був і басейн. Тож проєктувальники, можливо, зведуть і його поруч із льодовою ареною, говорить головний архітектор Дніпра Дмитро Волик. Також заодно реконструюють і 63-ю школу. Буде трохи перекомпонована школьна територія, тобто в той частині, в якій зараз розполагається стадіон, буде вхідний узел сквера, а стадіон переміститься за школу, але ущерба території в її кількісних параметрах не буде, а крім того, вона буде гораздо більш благоустроєна, з високим качеством благоустройства. Вартість цього проєкту буде більше 10 мільйонів євро. Це взагалі. Будуть міські кошти, будуть кошти, які нам депутатський корпус виділить із програми соціально-економічного розвитку. Будуть кошти, якщо ми кажемо про басейн, мабуть, будемо залучати кошти великого будівництва. І будемо залучати кошти, дешеві європейські кошти від міжнародних фінансових інституцій. Світлана Литвин живе на житломасиві Клочко понад 30 років. Говорить, у захваті від проєкту. Крім цього стадіону, у нас нічого не було. Тому цей проєкт, який буде строїтися, який запланований, дуже красивий, такий великий, це буде дуже здорово для всього району. Якби район не маленький, і кількість дітей дуже велике. За прогнозами ініціаторів будівництва, сквер і спорткомплекс зводитимуть 2-3 роки. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Нова домівка для дітей-сиріт. У селі Вакуловому Криворізького району зводять малий груповий будинок. Зараз підрядники закладають фундамент. Будівельники обіцяють, після завершення будівництва діти будуть виховуватись в умовах максимально наближених до сімейних. Більше про будівництво у нашої Лади Донець. Одноповерхівка з терасою, термомодернізованим фасадом та 5 затишними спальнями. У Вакуловому неподалік від школи зводять будинок для дітей-сиріт Криворізького району. Підрядники зараз закладають фундамент. На даному етапі ми підготували армування фундаментальної плити, готуємось до заливки бетону та для монтажу фундаментальних блоків. Кожна з 5 майбутніх спалень розрахована на 2 дітей. Окрім кімнат для сну, будуть ігрова, вітальня, їдальня та кухня. Їх об'єднають у велику студію. У будинку зможуть оселитися діти від 3 до 18 років. Це заклад соціального захисту дітей, де зможуть перебувати дітки до 10 чоловік, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, на умовах, які будуть максимально наближені до сімейних умов виховання, а це основне, що таким діткам потрібно. Навколо будинку облаштують територію. Навкруги майорітимуть квіти. Буде й де побавитись. Для цього проєктом передбачений дитячий майданчик для активних ігор. Таким діткам, яких немає батьків, які лишені дитинства і взагалі радості такої в житті, то їм потрібні такі умови, наближені більше до сім'ї, щоб вони були ближче до сім'ї. Це обов'язково на такий будинок. На Дніпропетровщині вже звели з нуля 6 затишних осель для дітей-сиріт. У Богданівці, Кам'янському, Петриківці, Покрові, Раївці та Солоному. Створюємо сучасні умови виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На Дніпропетровщині створюються та будуються малі групові будинки. Такі затишні оселі вже відкриті у Покрові, Солоному, Петриківці. Нині, крім Вакулового, будівництво малого групового будинку триває у Петрівці Синельниківського району. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовна правова допомога від держави. В Україні її може отримати кожна дитина. Така послуга у Центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Їх в Україні понад 500, а у Дніпрі – 5. Цьогоріч міські центри прийняли майже 80 звернень від дітей та їхніх представників. Зазвичай неповнолітні звертаються щодо булінгу у школах. Не дивлячись на те, що дитина може бути як потерпілою, так і агресором, держава гарантує їй безкоштовного адвоката, який буде захищати її в суді. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав фахівець з надання вторинної правової допомоги Данило Смага. В інтересах дитини повинна звертатися особа, її законний представник, тобто один із батьків. При собі необхідно мати свідоцтво про народження та безпосередньо звертатись до будь-якого з відділів правової допомоги. У Дніпрі розпочали кінопокази ретро-стрічок для слухачів університету третього віку. Першим глядачі переглянули фільм Одеської кіностудії про подвиг розвідників у роки Другої світової – загін особливого призначення. Ретро-показ відвідала і наша Марія Трибушенко. Перший сеанс ретро-кінопоказу влаштувало у Дніпровському будинку мистецтв. Поринути в атмосферу улюбленого кіно та згадати минуле зібралися півсотні слухачів університету третього віку. Серед глядачів – Ганна Григорівна. Воєнний фільм, хочемо його подивитися ще раз, тому що наші батьки воювали. Мой отец воевал, всю войну прошел. Хочется посмотреть старые фильмы, которые раньше мы смотрели с удовольствием, а сейчас уже в кинотеатры не ходим, дома телевизор – это не то. Хотелось бы посмотреть на большом экране. Переглянути старі фільми на великому екрані забажала і Лідія Михайлівна. Я оце прийшла подивитися, чи я його бачила, чи ні. Взагалі всі совєтські фільми я смотрела, ми ходили по 2 рази на день в кіно після роботи. Організатори ретро-кінопоказу кажуть, для глядачів підготували найвідоміші стрічки як вітчизняного, так і зарубіжного кінематографа. Ми кожного місяця пропонуємо нашим учасникам різні розважальні та дозвілеві заходи. Це походи в театри чи філармонії тощо. Але також були запити щодо саме переглядів таких ретро-стрічок, щоб саме учасникам нашого
нашого проєкту цієї вікової категорії було цікаво за переглядом спостерігати і проглядати ці стрічки. Влаштовувати кіноперегляди для слухачів університету третього віку планують щомісяця. Марія Требошенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». У Запоріжжі провели чемпіонат України із дзюдо серед дорослих спортсменів. Він став відправною точкою нового олімпійського циклу підготовки до Парижу 2024. У турнірі взяли участь найсильніші загалом 270 дзюдоїстів із 21 регіону. Протягом змагань учасники розіграли 14 комплектів нагород. В епіцентрі спортивної події побував і наш В'ячеслав Куліш. Чемпіонат України з дзюдо у Запоріжжі дав старт новому олімпійському циклу. Переможці даного турніру наступного року у складі національної збірної поїдуть на чемпіонати Європи та світу. Тому цього дня на татамі спорткомплексу «Юність» було дуже гаряче. Триває фінальний поєдинок серед жінок у ваговій категорії до 52 кілограмів. Запекла боротьба розгорнулася між киянкою Ольгою Кальницькою та Анною Бородіною із Дніпра. Ось цей кидок зробив чемпіонкою спортсменку зі столиці. Дуже кортіла реваншуватися за минулу поразку, ділиться дзюдоїстка. Фінальний поєдинок пройшов складно для мене, тому що в минулий раз я програла цій дівчині, тому я морально себе настраювала на виграш. Просто відбросила всі мисли лишні і просто хотіла відчути боротьбу, не боялась нічого робити. Получилось. У чоловіків на татамі вирувало ще більше пристрастей. Таким задушливим прийомом у вазі до 60 кілограмів перемогу вирвав Дільшот Халматов. Спортсмен із Києва розповідає, виконав усі вказівки тренера. Як і планували з тренерами, так як вони мені наставили, так і все і вийшло. Говорили відключати праву руку, я забирав її в партері, так як сказали. Так і я і зняв, задушив. Справжня драма розгорнулася в чоловічій фінальній сутичці до 73 кілограмів. В очному протистоянні зійшлися Олександр Кошляк із Дніпра та представник Сумської області Артем Хомула. Протягом поєдинку терези коливалися кілька разів, то у бік одного спортсмена, то у бік іншого. У вирішальний момент фортуна посміхнулася більше досвідченому дзюдоїсту із Сумщини. Для нього це вже четверта перемога на дорослих чемпіонатах України, зізнається Артем. Я все справився і морально, і фізично. Слава Богу, що так. Дякую моїм тренерам, які продовжують мені вірити, незважаючи на що. Я йду далі. Це тільки начало, Париж 2024. На трибунах запорізького спорткомплексу «Юність» глядачі і прихильники дзюдо палко вболівали за учасників турніру. Один з них – почесний гість змагань, неодноразовий чемпіон світу з цього виду спорту Георгій Зантарая. Якщо чесно, тягне. Насправді, так, сьогодні велике удовольствие отримав, тому що я приїхав опять в Запорожжя на чемпіонат України. Це всі мої друзі, я за кожного з них болів. Не можу сказати, що за кого-то більше, за кого-то менше. Отримав задоволення від турніру і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він зазначив, ці молоді спортсмени – майбутнє українського дзюдо. Це перший етап, де буде формуватися команда, яка буде відбиратися на Олімпійські ігри. Тобто, хлопці, це перший етап, де вони відборяться, потім будемо розглядати їх на турнірах і к весні. Будемо формувати вже команду, яка буде обиратися на рейтинги по Олімпійській гірні. У чемпіонаті у Запоріжжі з різних причин не взяли участь кілька лідерів національної збірної із дзюдо. Натомість, як зазначають фахівці, саме тут почала свій шлях нова молода команда, мета якої – Олімпіада 2024. Тяжелий був олімпійський сезон. Дар'я Білодід, Яков Хамо пропускають как бы, освобождення офіційно. Паузу з спортивної кар'єри взяли Георгій Зантарай і Кіджаун Дябалі. Пропускають Анастасія Трушин, за болезни, и Елизавета Кланина сделала операцию на колене. То есть будет этот год пропускать 9 месяцев. Остальные все сильнейшие, в принципе, в строю. Достаточно высокого класса борьба. Интересно наблюдать. И как бы здесь наше будущее. Это именно те ребята, которые будут бороться в Париже 2024. Переможці чемпіонату у складі національної збірної цьогоріч виступлять ще на двох міжнародних стартах серії Гренд-Слем. На початку листопада в Баку та наприкінці місяця в Абу-Дабі Арабських Еміратів. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
І ще одна інформація наостанок. «Укрзалізниця» до Дня захисників та захисниць призначила 15 додаткових потягів. Курсуватимуть вони з 12 по 18 жовтня. В «Укрзалізниці» пояснили, додаткові рейси спеціально на святкові вихідні. У яких саме напрямках поїдуть додаткові поїзди, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-50. Залишайтесь відкритим, гарного настрою та хай щастить!